Просто зараз у 6 східних областях України оголошено повітряну тривогу. Причина – загроза застосування балістичних ракет. Будь ласка, не ігноруйте небезпеку, пройдіть в укриття. Дякуємо. Ну а далі детальніше про ситуацію на Східному фронті, зокрема на Бахмутському напрямі, поговоримо з Дмитром Кухарчуком, командиром 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, вітаю вас, вітаю всіх, героям слава! Нещодавно на офіційній сторінці 3-ї штурмової бригади у Ютубі з'явилося відео штурму позиції росіян на околицях Бахмута. А розкажіть про той бій, чого вдалося вам досягти, як довго планували операцію? Ну, дивіться, досягти нам вдається весь час, і бої у нас ідуть, в принципі, дуже часто, і просуваємося вперед, починаючи ще з початку квітня, коли наша бригада, власне, розпочала контрнаступ, то нам вдалося вже повністю перейти канал Сіверський Донець-Донбас і просуватися далі в район Кліщіївки, Андріївки і далі на схід для того, щоб максимально звільнити якомога більшу частину українських територій. Крім того, хочу сказати, да, дуже часто задають питання, чи маєте ви на меті звільнити Бахмут, чи маєте ви на меті звільнити Кліщіївку, то в мене відповідь проста. У нас є на меті вийти на кордони з так званою Російською Федерацією, оскільки державу її важко назвати, тому я кажу так звана. Рухаємося вперед, рухаємося, можливо, не дуже швидко, це, напевно, спричинено тим, що да, там, напевно, не вистачає західних зразків техніки, західного озброєння, але, незважаючи на це, маємо дуже високий рівень мотивації особового складу, маємо дуже високий рівень бойової підготовки, займаємося цим весь час і навіть під час виконання бойових завдань, тобто, коли люди на відпочинку, вони не відпочивають, вони не тренуються, оскільки розуміємо свою священну місію, а саме звільнення української території. І священна вона тому, що так звана Росія воює з нами вже тисячу років, і тисячу років намагається знищити нас, намагається зробити так, щоб ми забули своє коріння. Але ми цього не допустимо і дійдемо до кінця. Що стосується операції, то безумовно, да, планувати доводиться довго. Тобто, у мене, наприклад, весь режим мого існування проходить в тому, що я або планую операцію, або, власне, командую операціями. Іншим я не займаюся. І крім того, відбувається підготовка особового складу, відбувається аналіз дій ворога, відбувається розвідка, відбувається рекогностування. Ну і в результаті, як ви бачите, ми маємо дуже велику частину, дуже велику кількість безпосередньо успішних операцій. Вони здійснюються як на нозі, так і з застосуванням бронетехніки. Ну і вони є насправді дуже успішними. Що стосується дій безпосередньо ворога, то не можна сказати, що ворог не вміє воювати, незважаючи на те, що починаючи з квітня ми вже розбили 3 російські бригади. Це стосується 72-ї бригади, 57-ї бригади і 83-ї бригади, десантної бригади ворога. Але вони все одно залишаються на лінії фронту, їм просто дають підпорядкування інші військові частини, тобто особового складу цих бригад як такого вже не залишилось, але їх доповнюють особовим складом інших військових частин для того, щоб ускладнити нам просування. Але я можу запевнити, якщо ворог нас зараз дивиться, то про ускладнення просування, так, воно і справді інколи буває, але можете бути впевнені, що ми досягнемо своєї мети. Пане Дмитре, ви, якщо вже мова зайшла про ворога, то як ви оцінюєте їхню підготовку, ви які в так званої Російської Федерації? А як ви оцінюєте їхнє оснащення? Ну, дивіться, російська армія, вона сама по собі не є однорідною. Тобто, там є дуже велика частина різних військових частин. І, насправді, тут велику роль безпосередньо людський фактор. Тобто, є ті, з ким воювати простіше, є ті, з ким воювати, безумовно, дуже складно. Це стосується різних десантних частин РФ, різних елітних частин, таких як ГРУ, або таких як, наприклад, російська морська піхота, або той самий Вагнер, який застосовував тактику м'ясних штурмів. Тому казати про те, що десь в РФ однаковий рівень підготовки у всіх, то це буде абсолютно неправдою. Крім того, вони переважають нас в кількості артилерійських засобів. Це, безумовно, те, що вони використовують для того, щоб зупинити і
призупинити, напевно, наше просування. Сказати, що воювати просто, то так не можна сказати. У нас є загиблі, у нас є поранені, але при цьому кількість загиблих з боку ворога, вона набагато більша. Я не збрешу, якщо я скажу, що мінімум в 10 разів більше ворога знищено, ніж, на жаль, ми маємо, власне, загиблих українських героїв. Підготовка є, вони... На превеликий жаль, да, для нас вони до цієї війни готувалися, і вони готувалися до неї дуже довго, на відміну від нас, ну, я говорю про Україну, да, от, якщо говорити про в загальному, да, то Україна якби до війни не готувалася, на відміну від них. Але ми маємо і свої переважаючі сторони. Це, безумовно, мотивація особового складу, оскільки ми розуміємо, насправді, за що ми воюємо. От, наприклад, ми беремо в полон ворогів, і дуже багато вже було полонених. Рахунок іде вже, напевно, під сотню. То, говорячи про це, да, от, задаючи їм питання, на що ви сюди приїхали, напевно, ні один не зміг мені дати ясної чіткої відповіді. Ну, переважна більшість ворогів воює просто за гроші, оскільки, ну, ви ж самі розумієте, що там у них складна ситуація з соціальним станом населення. Тому підготовка у них, безумовно, є, але тут питання, напевно, більше не власне у бойовій підготовці якогось окремого ворога. Тут питання у підготовці держави в цілому. І я вже сказав, да, що вони готувалися до цієї війни, але вони нас недооцінили. І на даному етапі йде, знаєте, такий от, ну це, в принципі, під час будь-якої війни таке відбувається, йде гонка оснащень, йде гонка в забезпеченні безпосередньо технічними засобами, новітніми якимись засобами, зразками озброєнь. І, знаєте, тут можна сказати про те, що сьогодні ми воюємо в контексті війни минулого і війни майбутнього. Нам тільки трошки не вистачає війни сучасного, ну це вже такі певні нюанси. З минулого ми маємо чисті окопні війни, які, в принципі, да, навіть не говорячи про Другу світову, ми можемо говорити, що таке ми мали можливість про це читати, слухати. Ще за часів Першої світової таке відбувалося. А говорячи про війну майбутнього, то це, безумовно, дрони. Це стосується і дронів, які здійснюють розвідку і спостереження, і коригувальних дронів, і дронів-винищувачів. І ми до цього потихеньку підходимо. І весь світ, на жаль, в захваті спостерігає над тим, як це все відбувається, і робить цього висновки. Мені навіть інколи здається, що от ми будемо тими, коли ми переможемо, да, ми будемо, безумовно, тими, хто буде вчити всіх інших, всі інші армії світу. Пане Дмитре, вам дуже дякую за ваш час і ще більше за вашу службу. Це Дмитро Кухарчук, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую, до побачення.